Привет. Привет. Что мы маем? Рысик. Ой. Ой, рысик. Гитара. Это поле. Гитара. Давай откроем ее. Давай. А тут скотч есть. Скотч, так? Так, скотч. О, тут початок. Опа, а ну, грай на гитарі. Як на гітарі треба грати? Такое. Такое. Тримай такое. І такое. Ні, такое. Отак. Не так, ні, не так. Тут тримай рукою. Тримай, а тут цією рукою такое. Ти музикант? Є музика? Грай, грай. А ну дай тату попробуй. Такое. І такое, так? Так. Про тату таку грати десь. Не тату. Такое треба. Так, тако. Отак, отак. А ну тут струни регулюються чи ні? Дай тато гляне, добре? Ні, тут дивись, тато треба підтягне струни. Оці треба. Ні, чекай, отак тримай. Отак. То значить треба так, щоб нижні були чуть-чуть сильніше. Ну пусти. Ой! І це теж. О, струни регулюються, а тепер тако тримай, отако. Тут постав на місце струну і тут струна на місце. О, тако. Тако, туди. Тягай тако. Давай, тато. Ти сам, так, сам. Зараз ще Ані дамо пограти. Так? Так. Привіт. Привіт. Зараз подивимося, як Аня вміє. Мама. Зараз подивимося, як Аня вміє грати, так? Бібом. А ну, зараз подивимося. Як ти співаєш? Як ти співаєш? Ні, як ти казав бім? Казав бім, казав бом, як? Поправим? Давай, а ну, ще раз. А ну, співай, як ти співаєш? Казав бім, казав бом. Бім, бом. Бім, бом, бом, бом. А ну, Аня. Аня вміє чи не вміє? А ну, грай. А ти співай, а ну співай. Казав бім, казав бом. Як ти співаєш? Як ти співаєш, Артемчик? А ну, як ти співаєш? Кажи. Казав бім, казав бом. А ну, Аня, покажи йому, як співати. Казав бім, казав бом, казав бім. Йдеш до Ані?